Проект «Некорумповане покоління» діє в Україні вже 3 роки. Він набирає обертів і знаходить все більше і більше прихильників. В рамках проекту «Некорумповане покоління» учні Лаврівського клубу здійснили поїздку до Львова. Ця поїздка була цікавою і незабутньою для дітей. Вони вперше спробували себе у ролі журналістів. В центрі Львова вони брали інтерв'ю в перехожих, розпитували, чи є корупція в Україні, як подолати це явище, розказували за свій клуб і пропонували молоді долучитись до міжнародного руху «Некорумповане покоління». Було дуже цікаво дивитись на сяючі очі дітей, наскільки вони захопились цією роботою, як вони вірять в те, що роблять. І в такі моменти думаєш, наша держава має майбутнє, коли ми маємо таку молодь. Сьогодні ми відвідали прекрасне місто Лева, гарне історичне місто. І приїхали ми сюди з важливою метою. Ми хочемо познайомити львів'ян з роботою нашого клубу. А саме основне, ми хочемо, щоб вони долучилися до нас. Адже чим більше буде нас, тим здоланішою буде корупція в нашій державі. Тому що корупція – це наше основне зло. А наша мета – виростити нових українців. Українців, які не знають, що таке ген корупції, які знають, що ми будуємо правову державу, де все належить чесним і справедливим людям. Як ви вважаєте, в нашій Україні є корупція? Є, звичайно. А як ви вважаєте, чи можна її побороти? Можна, якщо люди захочуть, якщо влада захочуть. Наприклад, а можете навести якісь приклади? СБУшники можуть навести приклади. Чи почати з себе потрібно, можливо? Ну, люди себе починають, і хай влада себе починає. Хто там займається, з того не треба починати. А в яких сферах зараз найбільше проводиться корупції? З яких сферах? Ну, там наша влада сидить, там і проводить ті всі корупції. Скажи, це в Верховній Раді. Верховна Рада, звичайно. Ми з клубу «Некорумповане покоління» і проводимо соцопитування. Як ви вважаєте, в нашій країні є корупція? Та повно, як то її немає. Є, звичайно. А як ви думаєте, можливо її побороти? Розумієте, тут є багато факторів, які впливають. Ну, це все відносно. Знаєте чому? Тому що, наприклад, наше суспільство вже стільки вкорінило в собі той фактор, що без хабара не можна зробити будь-якої рушійної сили в нашій державі, то є фактом, що от тільки через взятку. Наприклад, я, до речі, дуже доволі новою поліцією, вона чимало що робить, що, наприклад, немає кумовства якогось або подібне тому. Є дуже багато факторів, які відносно того впливають, але ментальність людей, от що нам потрібно. Наприклад, ми всі йдемо в Євросоюз, ми дуже того типу залежні, що євроінтеграція, все чудово. Ну, треба запитати, напевно, в кожній людині, чи готова вона поміняти навколо себе щось, починаючи з самого себе. Це дуже важливо така. Ти формуєш своє середовище, а воно формує тебе. Якщо б нам побороти корупцію, треба почати з себе просто. Як ви вважаєте, чи є корупція в Україні? Корупція в Україні є, була і буде в подальшому. Я не знаю, чи ми взагалі від неї позбудемося, тому що це таке питання глобальне і дуже, дуже важливе в даний момент, але що вже є. А як ви думаєте, ми все-таки зможемо перебороти корупцію в Україні? Ну, на мою думку, це дуже важко і багато потрібно буде сили і часу, щоб щось з тим зробити, ну, але я вірю в краще. А вам доводилося давати хабарі? Я промовчу краще, добре. А
І ще одне питання. Які ви емоції тоді відчували? Ну, та, по суті, ніяких емоцій. Просто скинулись на кубку і ну, нічого особливого. Як всі. Сьогодні ми мали таку нагоду відвідати Львів усім нашим клубом «Некорумповане покоління». Ми намагалися знайомити усіх львів'ян з нашою діяльністю. Ми також роздавали їм листівки, в яких описувалася наша діяльність, і брали у людей інтерв'ю. Враження дуже позитивні, тому що люди тепло відреагували на це, і в них є теж таке бажання, як і у нас, долати корупцію у нашій країні. Багато людей давали інтерв'ю радісно і казали, що вони теж хочуть здолати корупцію. Ми мали чудову нагоду побувати в цьому прекрасному Львові і також познайомити львів'ян з нашим клубом «Некорумповане покоління». Враження неймовірні, просто захоплює подих, коли дивишся на ці прекрасні будівлі. І також ми мали можливість роздавати листівки та брати в людей інтерв'ю. Саме найбільше сподобалось те, що люди були до нас приємні та йшли до нас на контакт. Насичений день добігає кінця. Програму, яку планували виконати в нашій західній столиці, в місті Львові, практично виконали. Прекрасні враження, тому що те, що хотіли, донесли до людей. Відчули живе спілкування і ту культурну, ту навчальну програму і громадську виконали сповна. Дійсно, питання надзвичайно важливе для нас, старшого покоління, тому що не все ми робили так, щоб наші діти жили в демократичному, вільному, правовому суспільстві. Але якщо сьогодні наші діти організувалися в клуб «Некорумповане покоління» і активно включилися в реалізацію програми, яка дасть їм можливість жити в суспільстві, яке буде чесне, свідоме того, що злочинець, людина, яка бере хабар, обов'язково буде наказана. Але сьогодні вони роблять те, що осуджують самокорупцію, що до неї сьогодні треба ставитись негативно, то завтра дійсно ми будемо жити в цивілізованому суспільстві. Ми знаходимося в першій гімназії міста Горохове з презентацією нашого проєкту, який реалізовуємо з Волинським обласним фондом «Дитяча місія України», клуб учнівського самоврядування Лаврської загальноосвітньої школи перших, третіх ступенів сьогодні тут презентує свою програму. Мета, зрозуміло, пошук друзів, пошук тих, хто допоможе спільно реалізувати ті наміри, які ми запланували при реалізації проєкту. Це можливо тільки здійснити тоді, коли в нас появиться велика кількість друзів не тільки в нашому районі, не тільки в наших школах, але і в школах області, школах, інших обласних центрів. Ми сьогодні зустрічаємо наших гостей, наших колег та школярів із Лаврівської школи Луцького району. Нам приємно, що ми сьогодні їх зустрічаємо не тільки в статусі своїх колег і одноліток, а також і в статусі людей, які пропагують антикорупційне суспільство. Це ті молоді люди, які в майбутньому будуть творити нашу державу. Я думаю, що з такими людьми, з таким майбутнім в нас буде процвітаюча європейська країна. Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає агіт бригади шкільного клубу «Некорумповане покоління» загальноосвітньої школи 1-3 ступеня села Лаврів. Ми – сучасне молоде покоління. Ми – молоді, веселі та чутливі. Завзяті, радісні і шерпітливі. Ми повинні енергії і сил. Ми вірні Україні діти. Щодня ми відкриваємо світ і розкриваємо всесвіту за кордон. Ми віримо в світло майбуття і будь-які долаємо перепони. Ми хочемо впевнити себе особисті, як у житті усього не сягти. Але запам'ятайте, що майбутнє в своїх руках тримаєте і ви! Yeah.
швидко я закінчу. А ти старте не дадуть. Бізнесмени як віду, і грошей купу заберуть. Ліс навколо поспиляють, за кордонець посплавляють. Хабара на руку дам, буде з лісу автобан. Я в поліцію піду, справедливість захищу. І не дам розбиткуватись, над законами знущатись. Не сучасності ви тут, стане його з банкрут. Куміство, хабар, відкати, будуть мені допомагати. Хочеш гроші загрібати, без закону працювати? Ну, ми дружні працювати, злаяли їх виганяти. Щоб наше гарне майбуття до всіх вас завітало. За Бог життя таке сміття, щоб нам не заважало. Чого що? Більш не буду, навіть думку цю забув. Я вірю, знаю, що ви зможеш, але всі разом ми і ви врятувати Україну від корупційної біди. Ми хочемо полишити вам наказ. Ми хочемо звернутися до вашої совісті. Відкрийте очі. Відкрийте вухо. Відкрийте вікна. Відкрийте серце. Відкрийте душу. Не будьте байдужі. Наказуємо! Конституцію вивчати. Рідну мову шанувати. Всі закони поважати. Хабарів не брати. Основний закон вашої діяльності та життя – це Конституція, а не корупція. Не переплутайте! Ми зможемо світ змінити. Корупцію зможемо здолати. Якщо об'єднаємось разом, то світ наш почне процвітати. Мила Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, грамдуй волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо. Нам потрібен президент, що працює на народ, ліг не проблеми, власне завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті, вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'я вже була, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежна від грошей, комерційне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімай, щоб не голодували. Щоб не стидно було вийти погуляти, їде гарний костюм, та й гуцулку станцювати. Вільний досвід до ресурсів, незалежно від зв'язки, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо. Ну якось так, і вибачте, будь ласка, стільки часу в нас на це пішло. Ми лиш хотіли, щоб ви запам'ятали. Де є закони, там безсиле зло. Дякуємо! Я висловлюю щиру вдячність колективу школи, учнівському колективу, фонду за те, що ми зуміли зустрітися і що вони передали для нас свої, скажімо, програмні цілі, свої бажання, свої думки. Я думаю, що ми, можливо, і ми будемо, ми є однодумці, можливо, ми будемо далі пропагувати дане питання. Біля року тому у Радомельську школу завітали гості із Лаврівського клубу «Некорумповане покоління» із агітаційною програмою. Вони розповіли своє бачення боротьби з корупцією, і ця програма, цей рух дуже захопив учнів. Вони почали вивчати дане питання, підготували багато проєктів, підготували різні сценки, різні програми і створили свій одноіменний клуб «Некорумповане покоління». І готуються до першого виїзду із своєю програмою. Заходьте, будь ласка, до нашої школи. Ми радо зустрінемо вас. Ми зустріч цю довго чекали.
і щиро вітаємо вас. Ми хочемо усіх вас привітати і пісню гарну вам подарувати. Пісню про Україну, про маму і тата даруємо вам на цьому святі. Мы идем.
Сьогодні в нас одна біля. Куди підеш? Скрізь голова закрутить так, що аж буде під тих паперець уйде. Та це не все. Куди підеш? Нічого ти не почнеш. Бо треба дати тут і там. Немає спокою ногам. Підеш в лікарню? Треба гроші. І лікарі тобі хороші. Підеш вступить до інституту? Та не спіши, готуй валюти. Екзамен здати, Косову, готуй ти сотню і не одну. Підеш до суду, тоді вже готуй ти євро і не лише. Якщо потрапив на ДАІ, і тут не лишиться тобі. Усе, що маєш, віддаси, аби відстали від душі. Ну що ще вам розказати? Куди підеш, скрізь треба дати. Чи тут, чи там, кругом біда, бо скрізь корупція. Один дібрався у міністри, вакансію відкрив за 200. А там і кум, і сват, на королівство. Цей вид зоветься так, кумівство. Сидить начальництво в кабінеті. До нього йдуть теж довіденти, бо він займається базарництвом. Цей вид зоветься як? Хабарництво. Ось доручили добродію покерувати компанією, а він із того здивування почав потроху розкрадання. Ось депутат накинув око, сподобався бізнес, ну то що там, одне слівце і вже рішання. Це називається зловживання. Корупція – це протиправна діяльність. Скажемо корупції ні. До слова запрошуються шановні гості. Вже певне третій раз ми приїжджаємо до вас в школу і кожного разу більше і більше захоплюємося вашими талантами. Приємно, що так росте крупне корумповане покоління в Радомишльській школі. І оскільки так гарно ви працюєте, ми з Ларисою Леонідівною говорили, ну що ви таке вам, щоб ви ще краще працювали. І так по секрету сказали, що є така річ, якої вам бракує. І от що в тій коробці може бути? А які ви всі грамоті? У вас вже є проєктор. Є тепер, ну, тепер всі ваші заходи ви будете занотовувати і будете показувати своїм батькам, правда, будете? Знаєте, дуже приємно, що майбутнє в руках таких прекрасних дітей, як ви. Завжди зберігайте в собі оцей запал. І завжди пам'ятайте, що ви особливі, ви не повторні. І ви маєте рівні права з усіма людьми. Ніколи не давайте людям себе принижувати, показувати, хтось має більшу вартість, меншу. Пам'ятайте, що для Бога ми всі однакові. Ми всі самі-самі дорогоцінні. Нам надзвичайно приємно бути членами клубу «Некорумповане покоління», тому що ми докладаємо усіх зусиль для того, щоб подолати це страшне зло в нашій державі. І якщо ми будемо всі разом працювати над цією проблемою, то я сподіваюся, що учні нашої школи вже зможуть жити в такому суспільстві, де не буде проблем, які пов'язані з корупцією.
Ну, а на сьогодні корупція пронизала всі сфери нашого суспільства, і суспільство дуже потерпає від цієї проблеми. Від усвідомлення важливості цієї проблеми намічаються шляхи розв'язання. І в разі, якщо нам вдасться справитися з цим злом якомога швидше, ми можемо забезпечити щасливе майбутнє наших дітей. Хотілося б цього досягнути якомога швидше. Мені дуже подобається бути учасником клубу «Некорумповане покоління», тому що ми ще не дуже великі, але можемо врятувати Україну від корупції. «Некорумповане покоління» допомагає нам розвиватися. Ми в цьому клубі ми складаємо вірші, співаємо пісні, розвиваємо свої таланти. Нам запропонували намалювати малюнка на тему «Корупція». Я намалювала планету. І стоїть хлопець, і коли він бере гроші, то кожного разу наша земля руйнується, і скоро він може потрапити у в'язницю. Мені дуже подобається бути учасником клубу «Некорумповане покоління». Сьогодні Людмила Ленюк пообіцяла нам поїздку на екскурсію в різні міста. Це потішило мене і всіх учасників клубу. Я вважаю, що клуб «Некорумповане покоління» потрібен для того, щоб ми змогли зрозуміти усі проблеми в нашому суспільстві. Тема корупції хвилює кожного справжнього українця, справжнього патріота своєї держави, котрий не хоче, щоб наша держава йшла у прірву, а хоче, щоб вона процвітала, щоб вступила до Європейського Союзу, і щоб ми могли просто відчути, що ми є справді українцями і живемо в незалежній, некорумпованій державі. Ця тема також доторкнулася і до мого серця, і була така можливість вступити до клубу «Некорумповане покоління». І я, звичайно ж, нею скористалася. І тепер дуже рада, що можу із кожним днем все більше і більше дізнаватися про проблеми корупції і шукати певні шляхи розв'язання цієї проблеми у нашій державі. Також мені подобається те, що ми можемо об'єднатися, як і у нашій школі, так і в сусідній школі, і у соцмережах переписуємося про ці проблеми, спілкуємося. І ми думаємо, що у майбутньому наша держава стане некорумпованою, і ми прикладемо до цього хоч якесь, але все ж таки зусилля. Ми сподіваємось, що міжнародний рух «Некорумповане покоління» пошириться в Україні, і учні багатьох шкіл приєднаються до цього руху. І коли вони стануть дорослими, вони скажуть своє рішуче «ні» корупції і змінять нашу державу.